Латвійські лісівники передали на Волинь допомогу для українських захисників. Ініціатором та організатором збору та доставки вантажу є голова Ради сертифікації лісів Латвії Маріс Леопа. У пакунках медичні засоби для перев'язки, заживлення, комплекти для операційних, зміни пов'язок, дренажу ран, тобто те, без чого не обійтися у медичних закладах, де проходять лікування та реабілітацію наші захисники. Латвійці доставили усі медпрепарати до волинських лісівників далі по маршруту сортування та відправлення у військові медичні заклади.